Один наркоман захотів допомогти собі і війти в раціональне харчування. Насправді, імені не буду називати, оскільки приватність даних стосовно таких клієнтів, вона дуже висока. Я зараз просто розкажу вам історію, як людина, на мій погляд, яка сама піддалася спокусам, але також погодилася з умовами держави, в якій вона проживає, отримала неабиякі проблеми зі своїм здоров'ям, тому що ці наркотичні препарати, які людина споживала, це були препарати своєрідного антидепресивного стану. І людини, яка прийшла до мене, спостерігалися часті кліпання, відволікання, якісь різкі рухи, можливість, знаєте, якось різко відреагувати на шум. Щось таке дуже незвичне відбувалося з цією людиною. Ось. Мені було дуже приємно, що ця людина прийшла саме у світ раціонального харчування. З другого боку, я не хотів сильно давати надії цій людині, тому що наркотичні засоби, вони впливають на нейромедіаторні сітки, вони впливають взагалі на гормональну систему, а її, ви знаєте, рухати не можна. Якщо ви будете її рухати, виникає що? Правильно, виникає та сама залежність, якої нам не потрібно. Це такий непотріб в нашому сучасному світі, який лише відволікає від реальності і не дозволяє балансувати в житті. В житті насправді треба балансувати, так? Для того, щоб отримати якісь то падіння, то взлети, цінувати це, бо будуть постійно взлети, не будеш бачити, будуть постійно падіння, не будеш вірити, що є взлети. Ці всі багатофакторні системи, які бувають в нашому суспільстві, в нашому соціумі, вони відображають себе як емоційно збалансований, здоровий, чистий, наповнений організм. Це дуже важливо. Ось багато людей цього не розуміють, багато людей були от таких ситуаціях, як ця людина, від професійного лікаря, сертифікованого, перейшла у цей формат, наповнила своє тіло цими пігулками і тепер пробує просто звідти вирватися, та вийти з того діапазону страху, стресу і ненависті до світу. Раціональне харчування з ним спрацювало. Ми отримали результат, ми почали просушуватись, тобто чисто фоново ми бачили зміни. Я основне, що не бачив змін, це змін ментальних. Людина якби застрягла у своєму просторі, в своїй реальності і не могла більше звідти вийти, так? Тобто людина пропала на тиждень з комунікації приватного супроводу, це нормально. Повернулась, пропала, повернулась, пропала. Коли йдуть уточнюючі запитання, ми добре розуміємо з командою, що такі люди випадають, коли в них або просідає емоційний стан, і вони повертаються тоді, коли він в них піднімається, за рахунок чого? Правильно, за рахунок нових пігулок, які їм дають лікарі. Тому, якщо ви маєте схожу ситуацію, ваші рідні, знайомі мають схожу ситуацію з наркотичними засобами, і вони там застрягли, але вони хочуть викарабкатись, раціональне харчування може допомогти стабілізувати гормональний фон, не так сильно виснажувати, не так сильно випалювати цей фон. Це важливий елемент для здорового, наповненого життя. Повністю витягнути з того стану насправді буде важко. Це кожній людині. Це треба взяти силу духу, силу волі, кидати ці залежності. Тому що в кожного з нас є якісь залежності. Кожен з нас якось з ними працює. І ви можете уявити, якщо так важко кинути пити каву, то як наркоману від ще сильнішого наркотику відв'язатися, так? Це ж важко. Бо дійте свідомо, дійте розумно. Така історія має вас надихнути. Ця людина не здалась, вона прийшла, ми з нею працювали. Та ми здобули результат наповнення, вона принаймні спробувала наповнити своє тіло. Це відбулось, форма почала трансформовуватись, той появився преси, князи. В дзеркалі почала подобатись людина сама собі. Це ж знову ж таки відзеркалення гормони виділяється на це. І все почало працювати в тому діапазоні. Дійте свідомо, дійте розумно, наповнюйте своє тіло, бо якщо не ви, тоді хто з вас це зробить? З вами Руслан Романів, євродієтолог. Підписуйтеся!